Попри війну, у столичному політеху відбувся черговий вже 13-й фестиваль інноваційних проєктів «Сікорський челендж». Організатори, студенти, викладачі не зупиняли його проведення в роки повномасштабного вторгнення. Учасники та конкурсанти всіма своїми знаннями та зусиллями намагаються допомогти нашим захисникам перемогти та покращити різні сфери життя – медицину, енергетику, довкілля, агро та цифрові технології. Це знання та небайдужість українців. Тривала, вперта ініціатива знизу, яка в більшості випадків тримає і рятує нашу країну. На базі Київського політеху відбувся 3-й під час повномасштабного вторгнення і 13-й від заснування фестиваль інноваційних проєктів «Сікорський челендж». «Сікорський челендж», розробники і замовники, ми дуже тісно співпрацюємо вже 3-й рік. І є успішні приклади. На фестиваль конструктори та науковці зі студентами подали 140 проєктів у 8 секціях. У фінал вийшли 65. Інновації – це той інструмент, який дасть змогу Україні і перемогти, і відновитися, переконаний ректор політеху. Молоді науковці, навіть студентство, презентуючи свої проєкти, надихаються, бачать значущість їх і з одного боку, а з іншого боку знаходять інвестора, який допомагає вже реалізовувати їхні наукові ідеї, винаходи в практичній площині. Найбажаніша мета – масштабувати найкращі винаходи, аби вже сьогодні поставити їх на захист цивільних і військових. Одна з найдошкульніших проблем – ворожі безпілотники, що і вдень, і вночі атакують позиції ЗСУ і мирні міста. Викладачі і студенти КПІ підготували кілька розробок, які можуть боротись із цією загрозою вже сьогодні. Ми імітуємо звук цілі і, власне, за цією ціллю у нас йде до наведення. Харків'яни, які потерпають і від безпілотників, і від російських кабів та ракет, привезли до Києва зразок роботизованої системи наведення на ударні дрони, яка виявляє ворожі безпілотники навіть уночі. Проєкт отримав премії. Не тільки його виявити, а й розпізнати, і супроводжувати цю ціль, і вказати її для засобів ураження. Ми можемо підсвічувати цю ціль безпосередньо за допомогою світла. Ще один акустичний прилад для виявлення БПЛА різних типів презентують викладачі і студенти КПІ. Тут можна точно визначити координати. Працюємо в реальному масштабі часу, тобто нема затримки між виявленням і відображенням на екрані комп'ютера. Особлива мета учасників, аби вдалі винаходи якнайшвидше поставити на виробництво. Фестиваль уже вкотре відвідує представник Brave One, кластеру підтримки Defense Tech в Україні. Допомога, яка йде від Brave One, вона полягає в тому, що перше, ти можеш отримати грантову підтримку. Тобто це гроші, які підуть на дуже ранній стадії. Ми маємо зробити, от як держава, перший крок – повірити в наших молодих там хлопців, дівчат, які вирішили щось створити, що з їх точки зору допоможе нам перемогти. Майже в усіх учасників фестивалю на війні рідні або колеги. Тож у тилу вони невтомно вдосконалюють засоби, які допоможуть врятувати життя близьким. Чи не найбільше премії на фестивалі отримав проєкт радіокерованих нож для евакуації поранених з поля бою. Автор – інженер зі Слов'янська, а допомагають йому виготовляти якнайбільше таких нож – студенти з гуртка «Формула студент КПІ». Одну людину він перевозить по складній місцевості, дуже простий в керуванні і, я ж кажу, доволі легкий в порівнянні з іншими конкурентами. Студенти зробили для передової вже 5 таких нож. Просять, кому не потрібні героборди, віддати на добру справу. Їхні звитяги оцінили спонсори фестивалю, зокрема президентський фонд Леоніда Кучми «Україна», який, окрім грошової премії, обіцяє допомогти металом для нож. Ми дуже хочемо, щоб вони свої ці винаходи покращили, досконалили і пустили в серійне виробництво. Тому що збереження життів українських людей, військових і цивільних – це найбільша і найголовніша наша задача зараз. Премії від спонсорів отримали розробники як оборонного сектору, так і медицини загалом у 8 секціях. На панельних дискусіях і форумах в офлайн і онлайн форматах взяли участь понад 70 експертів з України та інших країн. Головне, аби ці інновації не гальмували, а якнайшвидше впроваджували в життя. Олена Астахова, Володимир Коваленко, Факти ICTV, єдині новини.